Досвід українських військових медиків уважно вивчають у керівництві НАТО. Більше того, змінюють свої медичні стандарти, саме спираючись на українську військову медицину. Про це і про систему допомоги пораненим на фронті нам розповіла командувачка медичних сил Збройних сил України Тетяна Остащенко. До слова, це перша жінка, яка керує окремим родом сил в історії нашої армії. З генерал-майором поспілкувалася Анастасія Даугле. Подивіться. Пані генерал, скажіть, будь ласка, за час повномасштабного вторгнення, як і наскільки змінилась вся система військової медицини? Бо, вочевидь, ми стали перед непередбачуваними викликами і треба було багато чого змінювати. Ви знаєте, виклики дійсно безпрецедентні і такого досвіду в Україні ще не було. Це дійсно повномасштабна агресія, тому система змінилася кардинально. На сьогоднішній день в Україні існує єдина система медичного забезпечення, до якої входять як медичні служби Сил оборони, так і Міністерство охорони здоров'я, Національної академії медичних наук, а також інші заклади, які долучаються до цієї системи. Тобто в нас є принцип всі. Як вдалося в стислі терміни відбудувати всю систему медичної допомоги від польової до реабілітаційної? Чи є якісь найскладніші ланки в цьому величезному ланцюгу складному? Безумовно і безсумнівно, виклики є, виклики трапляються щодня. Ми стикаємося з проблемами, про які навіть не мали уявлення, які не врегульовані законодавчо. Разом з тим, ці всі досягнення, вони завдяки українцям, завдяки команді командування медичних сил, завдяки всім медичним працівникам, які працюють в єдиній системі, завдяки всім людям України, які докладають зусиль до нашої перемоги. А от якщо ми візьмемо от польова медицина, тактична медицина, евакуаційна, потім планова там реабілітація, от де найскладніше зараз? Це все ланцюги єдиної системи, тобто вони не існують одне без одного. Тобто починається все з тактичної медицини, закінчується довготривалим лікуванням і реабілітацією. На всіх ланках поранений потребує уваги, і він може бути впевнений, що держава про нього дбає і що він отримає якнайкращу медичну допомогу. Наскільки Україна за цей час наблизилась до стандартів НАТО саме у сфері військової медицини? Що докорінно змінилося у співпраці цій з НАТО? Чи дотримуємо ми цих стандартів? Ви знаєте, досить багато взято від країн НАТО, тому що ви знаєте, що багато країн НАТО надає матеріально-технічну допомогу, це і тренування, це якісь види майна, які постачаються в Україну. Разом з тим, командування медичних сил на регулярній основі бере участь в засіданні керівників медичних служб НАТО, і я вас запевняю, що країни НАТО для розробки своїх доктринальних документів використовують досвід, який зараз набула Україна, тому що ці документи в країнах НАТО розроблені для експедиційних військ. Такого досвіду повномасштабної агресії жодна з цих країн не має. Такого рівня надання медичної допомоги і таких обсягів вони ніколи з цим не стикалися. Тобто ми навіть можемо казати, що не ми за НАТО зараз, а НАТО навіть за нами дивиться і переробляє свої документи. Так, НАТО використовує наш досвід. В якості стандартів. Воно переробляє свої доктринальні документи з врахуванням бойового досвіду України. Які наразі найгостріші проблеми ви бачите в сфері військової медицини? Ми знаємо те, що у всіх на слуху зараз. Да? Це ВЛК, довгий термін проходження, да? Та те, що кажуть військовослужбовці поранені. Забезпечення аптечками, ті ж турнікети – це те, що ми бачимо в медійному полі. Які ви бачите найсерйозніші виклики для військової медицини зараз? Ну, дивіться, ви самі правильно сказали, в медійному полі. Фактично, так, ми ж розуміємо, що ні законодавча база, ні сама система, вона не була розрахована на повномасштабне вторгнення і такі обсяги і види надання медичної допомоги.
Тому так, щодня ми стикаємося з новими проблемами, які намагаємося вирішити. Система військово-лікарських комісій, вона дійсно не була розрахована на таку кількість осіб, які потребують проведення військово-лікарської комісії. Тому була створена міжвідомча робоча група з залученням різних міністерств, в тому числі Міністерства охорони здоров'я, Мінцифри, громадськості. Було проведено ряд змін до законодавчих актів, масштабування системи ВЛК. В той же час розгортається медична інформаційна система. Тому всі ці питання опрацьовуються. На жаль, не так швидко, як хотілося би, але разом з тим рух є, прогрес є, і ми готові працювати над цим питанням і подальшим. Що б ви ще назвали серед викликів вашої системи? Війна. Це дійсно виклик, це певний обсяг поранених, це ушкодження, яких не буває в мирному житті. І, на жаль, хочу зазначити, або на щастя, що такого бурхливого розвитку медицини, як під час повномасштабної війни, ну, важко зустріти. Тому я хочу сказати, що весь колектив, всі медики працюють надзвичайно важко, набувають нового досвіду, застосовують нові методики, які дозволяють врятувати життя і здоров'я якомога більшої кількості людей. Пані Тетяно, наприкінці я хочу поставити вам трохи особисте питання. Перепрошую, якщо це можливо. Ви перша жінка-командувач медичних сил Збройних сил України. Ви перша жінка-командувач окремого роду військ в історії Збройних сил України. Ви перша жінка-бригадний генерал. Ви взагалі... Генерал-майор. Генерал-майор, так. Ви багато в чому перша жінка у вищому керівництві армійському. Таке трохи особисте питання, якщо дозволите вам його поставити. Як ви себе відчуваєте у війську, яке все ж таки залишається патріархальним? Як вам вдається вибудовувати оцю вертикаль командування? Ну, ви знаєте, це питання було би добре до початку повномасштабної агресії, коли цим питанням приділялася певна увага. На війні немає чоловіків і жінок. На війні є професіонали. Тому, в принципі, зараз це питання просто професіоналізму і спроможності. Тому тут немає різниці. Чоловік, жінка, воюють не Збройні Сили, воює країна України. Чи сильно змінився ваш особистий графік за час повномасштабного вторгнення? Ми можемо уявити, що ви маєте дуже величезний обсяг роботи. Безумовно і безсумнівно, як в кожного військовослужбовця під час війни. Ненормований день. Абсолютно. Ну так, бо навіть ми з вами намагалися досить довго записати інтерв'ю, і дякуємо, що ви знайшли час навіть після свого робочого вже дня з нами зустрітися. Він ще не закінчений. Ще не закінчений. Ні. Що для вас є незалежність? У ці дні ми, не можна сказати, святкуємо, ніхто не святкує в ці дні, але ми відзначаємо День Незалежності України. Що для вас саме це визначення, незалежність? Незалежність – це свобода. Незалежність – це держава. Незалежність – це люди. І я хочу, щоб всі ці люди, зрештою, перемогли. І зі свого боку, я впевнена, що всі разом ми будемо робити якнайкраще, щоб цей день найскоріше прийшов. Дякую вам за вашу позицію. Дякую вам.